Майже 7 кілометрів трубопроводу для газифікації нового елеватора. Дніпропетровськгаз провів блакитне паливо до перевантажувального термінала «Нібулон». Відкрила його у селі Мар'їнське на Дніпропетровщині. Тут будуть приймати, зберігати, а потім звідси відправляти зерно до інших країн. Були дуже тяжкі умови, тому що газопроводи йшли через тяжкі участки, пересічена місцевість, ліс, овраги. Ну, ми достойно виконали роботу і ми гордимося, що поучаствовали в такому великому проєкті, тому що таких підприємств зараз на Україні строїться мало. Ми все зробили, щоб це підприємство заробляло. Газифікуючи об'єкт, компанія проклала труби за новою технологією. Використали двошарові поліетиленові газопроводи. Вони більш міцні, довговічні та стійкі до корозії, на відміну від металевих. Це інноваційний метод у газорозподільній галузі, запевняють експерти. Була примінена нова технологія поліетиленових труб двослойної состава. При цій технології ми відмовилися від роботи з піском, і це дозволило ускорити суттєво строки виконання даних строїтельно-монтажних робіт. За останні 7 років цей проєкт – один із наймасштабніших, кажуть у Дніпропетровськгазі. І зроблений за рекордний термін. Труби за 3 місяці проклали 6 бригад зварювальників. Огромные ресурсы, как материальные, так и человеческие, были использованы при выполнении этих работ. Использовалось огромное количество строительной техники. Бригады сварщиков практически без выходных работали на данном объекте и выполнили профессионально тот объем, который в те сроки озвучил заказчик. Я дуже переживав, збудуємо ми цей об'єкт чи не збудуємо. Ми будували його 3 місяці, будували його в період коронавірусу, період пандемії. Ми покажемо приклад, як працювати в аграрному секторі України, іменно в часі Дніпропетровської області. У Дніпропетровськгазі кажуть, у подальшому планують обслуговувати газопроводи та обладнання аграрного комплексу.